Дорогі друзі, черговий рік минув у боротьбі. Цей рік ми провели разом з Україною. Активісти з Німеччини та Грузії, Швеції та Болгарії, Чехії та Польщі, Білорусі та Туреччини, США, Франції та багатьох інших країн. Усі ми – волонтери міжнародної розвідувальної спільноти «Інформ Напалм». Ми говоримо різними мовами. Живемо за тисячі кілометрів одне від одного. У нас різні релігійні переконання, проте нас єднає гостре відчуття справедливості та бажання зупинити агресію Росії. Ми досягли значних успіхів у стратегічній комунікації та непублічній дипломатії. Виступали на міжнародних безпекових форумах та конференціях в Естонії та Литві. Презентували матеріали досліджень у США та Німеччині. Провели понад 120 зустрічей з журналістами, експертами та дипломатами. На «Інформ Напалм» посилались тисячі публікацій у ЗМІ. Наші доповіді демонструвались на сесіях Парламентської асамблеї ОБСЄ та були долучені до позову України проти Росії в Європейському суді з прав людини. Упродовж року ми успішно зривали інформаційні операції Кремля та публікували беззаперечні докази російської агресії. Проте боротьба триває. І для спільної перемоги треба ще дуже багато зусиль. Кожен з вас може долучитись до нашої спільноти та стати частиною команди «Інформ Напалм». Гуртом ми досягнемо більшого, і хай новий рік принесе нам спільну перемогу.